Схоже, без медикаментів виступи збірної України на футбольному чемпіонаті Європи дивитись неможливо. У матчі проти Північної Македонії ми усі добряче наковтались валідолу. А тепер у завершальному поєдинку групового етапу проти австрійців знадобились інші препарати. Антидепресанти. У третьому матчі хлопці Андрія Шевченка мінімально поступились 0-1. І тепер, аби далі пройти по турніру, від нас вже нічого не залежить. Необхідно, аби з потрібним рахунком завершилось протистояння Шотландії, Хорватії, Іспанії, Словаччини і Швеції, Польщі. Що ж це виходить, що на футбольному Євро ситуація з Україною, як і в реальному геополітичному житті. У нас вся надія на країни Євросоюзу. Крім поразки в Бухаресті, де відбувався поєдинок, трапився ще один неприємний інцидент. Українців не хотіли впускати на стадіон перед грою із прапором з надписом «Крим – це Україна». Організатори поєдинку пояснювали, що такий слоган заборонений. Аби потрапити на матч, фанатам довелося здати синьо-жовтої у камеру схову. Нагадаю, що УЄФА заборонила напис на формі збірної України «Героям слава», а карту з українським Кримом дозволила. Мене звати Ігор Гаврищак, і Вісті.UA готові поділитись найсмачнішими історіями. Путін взявся за українську історію. Ірина Верещук не погоджується із Байденом. Як відомо, політики часто виступають експертами у всесвітній історії. Що? І саме до річниці Другої світової війни Владимир Путін написав наукову статтю. І що, здається, має спільного 22 червня далекого 41-го року до сьогоднішньої України. Але ВВХУ оприлюднив шокуючі подробиці. Якби був чемпіонат світу з альтернативної історії, то Володимир Володимирович точно був би на п'єдесталі з історіями про печенігів. І печенігі її терзали, і половці. Совсем справилась Росія. Та приватизацію доньки Ярослава Мудрого. Руської Анні, королеві Франції, от молодша дочь нашого великого князя Ярослава Мудрого. І тепер ВВХУ написав наукову статтю про Другу світову, звісно ж, згадавши подію цих часів – Революцію Гідності в Києві. Зачем США организовали переворот, а страны Европы безвольно его поддержали, спровоцировав раскол в самой Украине и выход Крыма из ее состава. І доказів цьому мільйон, бо то на перший погляд так виглядали демонстранти. А насправді ж саме так. Якщо на попередньому Майдані була наркота. Що ці апельсинки непрості? Ці апельсинки наколоті. То і цього разу американські амбасадори мали наколоти демонстрантів. А хто ж це міг зробити, якщо не Snoop Dogg, то тягне бок. Відкрий, чоловіче! Кобзаря! Там план! Кажуть, що Леді Гага теж на Майдан приїжджала. Ну а хто міг таку сакраментальну фразу кинути? Тільки Кеннеді. Якщо куля в лоб, то куля в лоб. Цікаво, а як могли бути непоміченими ті сотні тисяч мітингувальників американських? Ідентично, які колись в американському кіно маскувались під чорношкірих. Так і під час Майдану замість блекфейсів, вайтфейсів можна було побачити. Ну і чим все завершилось, і так зрозуміло. Тому, враховуючи, що ВВХ раніше ніколи не брехав, сильне заявлення. Перевіряти я його, звісно, не буду. То не довіряти йому просто якось нелогічно. Російських військ на Україні нет. Хто забув, Ірина Верещук майже знищила Віталія Кличка в словесному батлі під час міської виборчої кампанії в Києві. Мовляв, що то за мер, що навіть тік-току вести не може. Не допомогло, щоправда. Але може то було тільки тренування, бо тепер вона коментує міжнародну політику. І як взагалі якийсь Байден може говорити щось про українські реформи, якщо він у тік-току взагалі не зареєстрований?
Останнім часом із владних коридорів долинає новий наратив. Українська влада все робить, а от західні партнери... Я очень! От, чи має за це нести якусь відповідальність Німеччина і Франція? Я вважаю, що має. Поганий МВФ не дає грошей. А тут ще й Байден зволікає. Зеленський хоче від Байдена чітке так або ні щодо ПДЧ в НАТО для України. Байден, як і інші західні партнери, наразі намагається розгледіти реформи в Україні. Але вони схожі лише на футболці Дубінського. Smile and wave, boys. Smile and wave. Время. Виграть надо время. Слушай-ка, а що, якщо ми... А що, якщо ми запустимо дурочку? Ірина Верещук, ваш рот. Я? Перестаньте. Запустити дурочку – то старий трюк, якщо треба виграти час. Дурочку? Да. Какую дурочку? Запустити дурочку – це значить писати, відповідати, загружати почту, тягнути резину. Що ми хочемо почути від Заходу? Джозеф Байден каже, ми не можемо вас поки що прийняти, якщо спростити так у НАТО, бо у вас... неподолана корупція. Тобто, чітко і ясно, без викрутасів. І зараз ми не можемо дуже зрозуміти, що саме має Байден, коли має на увазі Байден, коли каже, що у нас є величезні проблеми. Що мають на увазі наші партнери, називаючи нас глибоко корумпованою країною? Коли ми зрозуміємо чіткі індикатори, які ми маємо досягнути, так, подолати, побороти, тоді це буде предметна розмова. Дякую, пані. І що це лише заява. Дякую. Іншими словами, Байден каже, в Україні корупція, а Верещук не розуміє, про що він. Tomorrow this meeting буде Euro Association, може буде recommendation. Ні, Верещук англійська добра, вона он як статус Євросоюзу колись опанувала. Мера Веруської просить Європарламент прийняти у ЄС своє місто. Може, Верещук не зрозуміла Байдена, бо читала його промову в перекладі? Читаємо про це, повідомив прес-секретар російської держави Дмитро Пісков. О! Або Ірина Андріївна і справді не бачить корупції. Підіймалася навіть, дивилася зверху, немає. Тому нехай той Байден або пояснює нормально, чого їм там треба, доступними термінами. От берете ляльку. Наприклад, надувну ляльку виберете, ви знаєте, як з нею... Або хай сприймає нашу боротьбу з корупцією, робимо, як вміємо. І в цій історії одна добра новина. Що слова Байдена не коментував Милованов. Бо тоді на одного стратегічного партнера в Україні могло би стати менше. Років тому, 22 червня 1941 року, нацистська Німеччина напала на Радянський Союз. Ця дата набагато важливіша для адептів руського міра в Україні, ніж для самих українців. Саме 22 червня, хоч і не так масштабно, як 9 травня, на поверхню вилазить проросійська сила. Очолити їх цього разу вирішив Ілля Києва зі своїми піхотинцями. Якщо хтось не зрозумів, Ілля Києва – це захисник. Колись він захищав українців від наркотрафіку. Хорошо під марихуаною, Лі. Да нормально. Оберігає українську освіту від чесних кандидатських робіт. Слиш, пішли зі мною в туалет, я тобі там розкажу і заодно закінчу те, що я не начав. А нещодавно хотів і від Тищенка захистити. Врятувати українців від себе екс-жомовий магнат поки не думав. Маленький гвинтик! Я маленький гвинтик! Та найбільше Кива любить захищати пам'ять про велику вітчизняну. Тому нічого дивного, що в ніч на 22 червня о 4 ранку, рівно у час першої атаки Люфтваффе, той вигуляв своїх підопічних з організації «Патріоти за життя» на ранкову прогулянку. Якщо війна була 4 роки, то матері плачуть. До сих пор. В програмі було ритуальне спалювання нацистського прапора та мантри про бандерівців. Вони не тільки допомагали окупантам, але й вели себе як мародери і убійці. Як ви розумієте, на акцію приходили за доброю волею. Але це не точно.
Не хочете завтра о 4-й ранку з Кивою за 250 гривень постояти на честь нападу одного союзника на іншого? Це вся чехарда, вона не стоїть і виїденого лиця. В білі сорочки ОПЗЖня та Ілюшки одягнені не випадково. Так складніше загубитись у темряві. Ну або ж це особиста примха Киво, який окрім них нічого й не носить. Не виняток, що це такий косплей фільму «В значить Вендетта», де у вирішальну ніч на вулиці висипали люди в масках Гая Фокса. Тільки тут замість Фоксів – Киви. Конспірологи, яких десятиліттями допікали фотошопи з мандрівниками у часі, тепер битимуть на сполох. Бо про початок війни для СРСР Кива говорив так, ніби бачив її своїми очима. Ми в той момент становились взрослими. 80 років назад. А це може означати, що в Киви немає діда. Він і є свій дід, якого розстріляли, а той вижив. Це і дає відповіді на питання, які назбирались до Ілюшки. Перебував на лікуванні у Полтавській обласній клінічній психіатричній лікарні з діагнозом «наслідки черепно-мозкової травми». Очевидно, наслідок розстрілу. Нічого собі. Звісно, не забувайте підписуватись на наші YouTube-ресурси. Знаєм 24 і Вєсті. Мене звати Ігор Гаврищак. Бережіть своє здоров'я.